Україна безмежна у народній творчості. Спілкування з предками відбуваються саме через твори майстрів. Частинку себе і українських традицій привезли до Борисполя майстрині лозоплетіння Галина Кучер та калемарства Олександра Прокопенко. 21 січня відбулося відкриття виставки творчих робіт лауреатів Київської обласної премії імені Петра Верни у галузі народного мистецтва. Майстер майстру різниця, але оце созір'я моїх сьогодні двох мисткинь, яких я направду шаную і дуже люблю, і дуже радію, що вони є в моєму серці і в Україні, тому що це дійсно люди, які вартують високого звання українок. Вони з собою через свою творчість несуть Україну не тільки для нас, а несуть Україну у великий світ. 36 років пані Галина займається улюбленою справою. Вона майстриня лозоплетіння в четвертому поколінні. У мене прадід Андрій, дід Дем'ян, батько Федір, і я вже четверта Федорівна веду роботу, продовжую роботу цього плетіння з лози. Мої діти, внуки теж тримають у руці лозу, вони знають, вони вміють, вони розуміють це, бо вони тому виросли також. Змалечку майструвала іграшки з лози. Так себе забавляла, каже Галина Кучер. І я прикрашала ними ялиночку. Ну, навіть не ялиночку, бо тоді було дуже важко жити, ялиночки не було. А просто сніг, величезний сніг лози вносили з вулиці обмерзлого. І поки він там розмерзнеться, стікає водичка. А ми тим часом дітвора отаким іграшком прикрашаємо, і нам дуже весело. Самі себе забавляли, от так лози я виросла. І не уявляю собі життя без своєї лози, тому що вона мені така рідна. Та все ж в наші дні тяжче працювати з лозою, адже майже всі плетені предмети вийшли з ужитку. Та й дістати матеріал для роботи не так то й легко, адже на берегах Дніпра поросли дачі, як гриби після дощу. Отож, все більше часу пані Галина присвячує виробам із соломи. Тому приходьте з дітками, і хай вони дивляться, хай відчувають. Не тільки іграшка, що китайська блискуча, іграшка та, що зроблена своїми руками. А ми робили оці солом'яні і так само і лозові, робили якраз так, як нам показує наші батьки, бабусі, дідусі, і це є скарб. Тому я до цього часу граюся з іграшками. Роблю їх із лози, роблю їх із соломи. Роботи Галини Кучер відомі далеко за межами рідного села Хотянівка, що на Київщині. Її, а через неї і традиційне українське мистецтво знають мешканці Лейпцига, Ашгабата, Осаки і навіть Парижа, де відбулася виставка кошенкарства, організована ЮНЕСКО. Також у Державному історичному музеї представлено роботи Олександри Прокопенко. Мисткиня займається килимарством. Перше знайомство з ткацьким верстатом відбулося у 5-річному віці, розповіла пані Олександра. Коли була маленькою, то в нас горіла хата, і ми ходили по квартирах. І в одній квартирі ми жили, і там хазяйка ткала на верстаті тканини. На замовлення сусідів, тому що була війна, жінки обносилися, не було ніякого одягу. Коли я була мала, то мене, звичайно, до верстата не підпускали, але я так зі сторони наблюдала. А потім, коли вона не працювала за верстатом, то я залазила під низ, під основу, то верстати великі, на пів хати стоїть, майже всю середину хати займає. То я сиділа там внизу, і я все це знизу вверх я роздивлялася, я вивчала. Це був перший мій поштовх до цього всього. Далі мисткиня закінчила Львівське училище прикладного мистецтва та Московський технологічний інститут. В училищі оволоділа всіма техніками ткацтва, килимарства та вишивки. Після навчання пані Саша працювала на меблевій фабриці. От я працювала на фабриці над меблевими тканинами, шикардове виробництво. Але попутно, поряд із цим, завжди працювала творчо. На виставки республіканські, всесоюзні. Одну роботу, дві роботи – це забагато, навіть у рік я це робила.
Часу на творчість було обмаль, тому Олександра Стефанівна ідеї занотовувала. Жінка розповіла, що й донині користується тими задумами. Найплідніша мисткиня почала працювати з верстатом на заслуженому відпочинку. І тому, що часу вільного побільшало, та ще й з'явився власний ткацький верстат. Це була майже нездійсненна мрія, яку втілила в життя меценат, майстер художньої вишивки Ірина Садова. Я показала їй ці ескізи і кажу, оце б я хотіла такі килими робити, тільки в мене верстата немає ткацького, це великого ткацького верстата горизонтально. Я знаю, де взяти. А в той час якраз ото художні проломи знищені були. І в Богославі то цілі церкви там сотнями верстатів були, і ці всі верстати викидалися, хто хотів, той брав собі. І от організували музей Гончара, організували машину. 10 верстатів привезли в музей Гончара, виложили це все у гаражі, у підвалах. І от один із таких верстатів дали мені. Спочатку жінка ткала рушники й килими, а потім захопилася коцами. З цією технікою пані Олександра працює з 2006 року. У своїх творах майстриня демонструє велику різноманітність сюжетів і багатство художніх образів. Розумієте, от ця кожна ниточка, яка виходить обрізана, да, виходить наверх, оцей ворс, кожна ниточка, вона на сонці виграє. Бо сама по собі вона дуже тепла, дуже така яскрава. А тут оці вузлики, вони настільки цікаві, що я навіть, коли дивлюся, то навіть порівнюю із імпресіоністами живого, знаєте, мазками. Щось воно мені от нагадує. На згадку про Бориспіль заступник міського голови Людмила Пасенко подарувала мисткиням краєзнавчий альманах «Бориспільський край» та вручила дипломи. Для Борисполя це дійсно подія, і подія значима. Тим більше, що ми цей рік починаємо саме з такої виставки, з виставки лауреатів премії імені нашого земляка Петра Петровича Верни. Це починаємо ми цикл виставок і хочемо на протязі року представляти цих майстрів, щоб дійсно донести нашому місту от і справжнє глибинне народне мистецтво. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, тема тижня, телеканал Бориспіль.